Коротше, дивіться відосик наш, як ми з Кетюхи поїхали у Львів. Переходьте, підписуйтесь, ставте лайк, колокольчика цю трубку ніч, колокольчика можна зняти. І що? І футболку не знову подаримо, так, Кетюні? І знову подаримо вам футболку, так що умови, коменти пишіть, хоч виберемо, підписуйтесь. Так, коротше, це наша друга хата. Дивіться, ну, все, чітко. Льош. Нам ще що нема. Короче, друга хатка наша, все тут вже покраще. Покраще все. Що тут туалет їх покаже? Це лучше. Тут все неуново, все як положено. Це лучше. Це ж там все нормально поповість. Непогано. Так, Льоша, що там у нас? Тут камінчик. Вид з окна теж такий. Ну, ні, ну, а я ще в вікно не дивилась. Не козирний? Я люблю сама таку тринь зробити. Тринь? О, тверденька зай, як я люблю. Не така, як вчора, удобніша. Ого, вид з вікна, звісно, до... Ой, тут все-таки. Вид, звісно, о, не вчорашній. Ой. Да. Камінчик. Ну, я не можу вилізти. Тут величезні штори. О, клас. Де тут? Камінь. У нас є камінь. Так, все, зрубає, що я поділа. Так, чухаємо краївку, все. Хочемо їсти, вже не можемо. Купили нам себе додому мінералки, вина. Але треба піти пожарити щось людське. Підемо похаваємо, потім киця захотіла міді, креветок, всяких ерунди. І додому. Я ще кофе хочу, якогось такого львівського, щоб чисто. Кофе чисто, щоб в зубах цих осталося все. Ням-ням. Кого ти вибираєш? Коментів переможця. Макс, скажи ще раз, кого ти там вибираєш? Він типа середній покупається. Там жінка написала, що полила твою машку. Топові дівчина тебе кльова, красива, ну та-та-та-та. Оце воно, так? Ти за це голосуєш? Ти за що? Почитай. Ну почитай. Там ще є, типа, ще на Едвард взагалі Юнь таке писати. Ну так, кстати, де Едвард. Давай скажемо, що він Юнь, хай він подивиться на тобі, поїмо, що він Юнь. Таке не треба таке такою писати дурницю. Це типа одразу бла-бла, бо це не чинить. Ну, нудно йому. Так, все, удалимо через список. Коротше, ти за Макс за це. Я, наверное, тоже за це буду. Ти за що? Льося. Давай теж за те. Тож за те? Да. Ну то все, коротше, вітаємо. Дівчинка ця ось виграла дві футболочки. Все. Коротше, тулимо знову краївку. У очереді якісь безкінечні. За ваше здоров'я п'ємо сітру. Ну, мені кажеться, там просто жопа зараз. Знаємо, що там робиться. Там черга та безкінченна просто. Не знаю, як там. Да не, подожди. Хлопці, дівчата, дорогу дайте. Ти стоїш вже на фініші, Кетя, на черги цей. Фініш. Чекали два дні, один ночі. Попали, це благодійник, це вдихає цю менюшечки, все як треба. Камера, правда, вже почала знімати. Ми справу протягнути. Чик-чик, воно пельменьки змініть, все як повинно. Дякую, спасибо, хорошо. Все як треба. Чик-чик. Заказав цей брикет, рідну генік, садіку, садіку, знаєте? Коротше, підотожимо. Я не дуже довольний вийшов. Ми ждали довго. Приносили нам все дуже довго. Для нас сіли дівки, алкоголічки, не було б киці, то ще ладно. Ще можна було щось зрішити. Вони ж геть були сині. Вони були геть сині, каже Маша. А так, то було, толку мені було ноль. І... Та, бо люблю тебе, вже надувайся. Ох, ти ж. Коротше, холодно було, мене таке тянуло в спину.
Ждали дуже довго. Не знаю, в Олямпі в тій було набагато краще. А ти що скажеш? Все, мені супчик понравився. Супчик їй понравився. Ну супчик, хорошо, супчик. Плюсик поставим. Йдемо по морепродукти? Так. Да. Йдемо. Що усі поїсти з Катюхою? Сильно Катя хотілася морської поглюбки глупити. А вийшло, коротше, що за вийшло? Сьогодні Різдво і Різдво, і стали нам курити бамбук. І тут багато, що так, сьогодні. Сьогодні, кажуть, 6 числа в Львові всі сидять вдома. Щось думали, бедвіжуха, всі будуть ходити танці бійці, а оказалося, що всі сидять вдома, кучу їдять. Взяв свій каву, таку жорстку, що через зуби треба сидіти. І тулимо, куди заїтулимо ми зараз? Ми йдемо до кренділя. Мені кренділя, коротше, якось брати йдемо. У мене вже фейс, який крініль, але йдемо далі, мені ж не кормить. Зайшли в супер уютний заклад. Уютний, блін, це слова, мені тут тако. Тут так все, коротше, по-мі-мі-мі. По душенці, все прикольно. Замовили піцу, мабуть, нічого не працює, мови нічого не працює. Це покажу. Ужас, це просто ужас. Не їдьте ніколи на Різдво, ніколи, да, взагалі, ніколи. Так що, коротше, вам покажу, як я вам говорю, гарне гарнюще, заказали з собою. Ми будемо йти в номер, бо нічого не працює взагалі. А лазить по двору холодно. Яке на бомбелейла просто. Отак потрібно наряжати. А то я щось цьому зажлобився свій магазин красиві, це красиво. Ну, так треба. Щось по нас моя Кутя. Кутя. Така кутішечка. Чисто своя кутяця. Змійками з цими. Добрий ранок. Кицюнчики, я не знімаю. Коротше. Кець, куди ми біжимо? Ми біжимо туди, де буде відкрито. Йдемо в Варенично, ми поняли, що ми не знаємо, що там попадемо. Ну, мілкими шашками будемо кудись туди двигатися. Так що, привіт, Тос! 12 часов на вулиці людей сам більше і більше з кожним днем. А це тільки ранок. І вже купа людей. А ми сюди. Ха! Думали сюди? Ні, а ми сюди. Так, коротше, припаркувалися, церква на місці, все на місці. Будемо снідати. Йдемо по графіку, все по графіку. До котів далі підемо. Наша локація не міняється, ми на площі ринку. Все стандартно. Ми тут вирішили тут окупувати все. Народу просто, не знаю, це так якось, значить, дуже небагато, це космічна кількість. Це перший раз скільки. Це ужас, нікуди не можна пройти, це якийсь хлам. 12 часів, ні, вже десь час зняли. Так, якась трамвай нас зіб'є зараз, красиво на відео. Скільки зай? Час дня. Киця каже, що наразі зараз у нас час дня. І ми йдемо шукати реберню, щоб ми знали, куди нам потім чухати. А, і киця хотіла піти котів погладити, саме ще підемо шукати котів. Там ми були. І йдемо до... Куди ми йдемо, зай? Ми йдемо в реберню. Ми вже зранку лупили два глінтвейна. І як це... всегда, в п'яні вишні очередь. В п'яні вишні зайшли ще добити ці вінця. Зайшли ми до реберні. Поняли, що напевно ми перекуримо. Не дуже горім бажанням встретитися. Не повірите, ми нарешті добрались сюди, до входу, там, коротше, куча народу, тут є класні списки, нас внесли, і ми все херек, морач. Не хочу свою фамілію просто світити, бо, ну, так би, пустили без очереди, думаю, постою. Свіжачок ти прийшов. Дуже крута система. Підходьте всі ближче трошки сюди. Бо
коридорів немає, все дуже чітко, економія прекрасна. Ліпша? Ліпша. Все, жуть, буржуй. Твої ребра, піснесенькі кисні. І як тобі реберце? Великолепно. Що, що, що? Ще раз? Великолепно, кажу. Великолепно. А бренда? Все, але, треба місце. Любома, ти наїлася чи ні? Дуже смачно все просто. Дуже смачно, дуже бомбезно. Де ми там були ще недовольні вчора? Краївка. Краївка, дно. Тут толково наїлися, дуже смачно. Кити тільки щось знову ляпнула на себе. Сюди йдіть, тут чутко. Оце там я був, зай. А ну. Там? Що там щось таке? Ну ми туди вже їсти не підемо. Ні, зайка, ми туди вже точно їсти не підемо. Ми просто подивитися. Да. Ми хоч вже в середині Арсеналу. Шостим. Ми поняли, що у нас у відео буде тут тільки їжа. І вирішили хоч познімати хоч щось. Гуляємо з Кицюхи, все закрито. Всі кав'ярні, всі кафешечки, все закрито. Хорошо, що ми наїлися, але закрито все. Не знаю, чогось ми так прорахували, думали. Буде веселуха 7 числа, вийшло, що всі відпочивають вдома. Можна було на башню не підніматися. Можна. Пішли це та далі. Думали, що все потеряно, але оказалося, що там на одну кнопку на жоті зайти. На Мишу. На кнопку зайти на жоті. Так, да, не так робити, як ми. Мені кажеться, що так робити не можна було. Круто, що ми трохи намудрили, там пройшли мимо всіх охранників і охранниць. Йдемо далі, до котів. Капець, ми долаємо розстояння інтересні. Гуляємося чисто. Вже сніжок вийшов, випав поки ми. Вийшов, це не вийшов. Це за кілометр від центру сніг, а це нікого немає. Чисто, вже тулимо з кицюхою свою. Хоч сніг побачив. А то їхали сюди, все замило. Єлі доїхали до цього Львова, а тут немає. Якісь інкасатори у нас стоять. Щось якесь місце таке якесь інтересне. Та це тюрма якась, музей тюрма. Опять тюрмається через забор. Та тут через забор, я не знаю, чи сильно легко вийде лізти. Тут живуть коти. Тут живе китка. Заходь. Сидиш, віддихаєш, кошки ганяють. З цього кошечелу. Такі морем. Котами пахне сумасшедше. Так, котами смерти. Це прям... Мільйон котів. Кейс горний. Це я тебе попросила, найди мені кота, та просто буде спячого. Я тобі не принесу другу кота. Може мені десь на дворі знайти якогось. Блін, який він страшний. Ну, Рижик, ти мій фаворит, а цей і там дуже великий гарний кіт. Красивий котик. Це страшніший кіт. Такий страшний. Ужас, який він страшний. Ну, соски видно даже. Я не бачу. На що ці соски? Вже дивись. Ух ти, соски. Не дьявол якийсь. Демон. Капець, він десь. Білочка? Серйозний ужин у нас. Серйозний ужин намечається, да? Серйозні розборки будуть з тіл. Все, ставлю. Вони всі зляться, бачиш, які вони зліться. І ці на мене біді все зразу. Ну, от вони біжуться. Відчили коти. Там давно все вкусно. Бо вона не така солодка, як твої маніці.
Не-не-не. Ну, а их кормить не можно. Да он сам. Зайка, давай будем вместе. Та я ему не даю, ты бачиш, він сам. Я пока хотела, він уже поїв мою панку. Ну не берем там. А це мені. Ну таки жучора. Сидить який і достаєш з кружки. Знає, тільки. Знаєш, щось все. Боже, ну нагле ж яке. Заберемо зараз цю всяку. Тільки вуса. Що? Що говориш? Може тебе з'їсти туди хочеш? Дай чолопу. Ой-ой-ой. Ти знаєш, бо це цьопне мене? Так, цьопне мене? Так. Так, ось чоротки. Як лисиці якоїсь. Куда побачили на найти? Дай мне. Нет. Пошли. Я не понимаю. Кейт спецпивай. А что там что? Гуляємося, сходили до котів. Маша вкрала кота одного. Класно там. Класно воняє. Дуже вкусно, коти класні, бомбезні, але запах не жодного. Сумасшедший. Всім гуляємося з котом моїм. Знає, все на коняку і погнали. Таксі, таксі. Знає, ми туди не підемо. Я предлагаю наліво. Пропоную тобі наліво, воно кіндер пішло. Наліво йдемо і йдемо. Зременова? Конячки! Капець, таке відчуття, що забралася вся Україна. Тут так, куча, там і там. І Маша навіть тут є. Не сумніваєшся? Ні. Так чого ти? Коли ти кажеш, походаєш, кажеш мені? Коли ти походав? Ні, може раніше. Може, так. Тобі скільки треба скинути? 10. Ну мені десь 10, мабуть, 12. Тобі легше, ти жирніший. Ну легше скидати. Чим більше вис, тим легше скидати. Чим менше, тим важче. А ти в мене жирніший, постійше на півцентнера. На цьому ми виключимо відео. Здорове питання у нас почалося. Кицюха сказала, що ми жирні. Брокколі. Ми їм дрощити тепер брокколі. Все. Хорош по цих ресторанах ходи. Кицю не їж. Їж ста. І вино. В Кицю, як завжди. Так, останній день, коротше, я вже все. Я вже стриктись хочу, вже не можу. Йдемо, Киця ще жує, йдемо в кіно. Бо з хати виселились, у нас машина десь о 10-й годині, так що нам все одно треба гулятися десь. Ми рішили сходити в кіно, так що тулимо, чим чекуємо.
Зорвали його, відчинули. Частину вже задівали. Поскріпі, поскріпі. Куда ты сидишь? Пошла на кинотеатр. Нормально. Шокиться. Пришли на перше кіно. На мультик. Нам... Будем дивиться мультик, а потом дивиться більше фільм. День кіно на сьогодні. День кіно. Короче, до Катюхи маю діло. Шокиється кіно. Не любиш? Шерсті немає, але там дуже воняє кота. Мовчить. Там 20 штук. Нічого, кець. Тут наше одне кіно, наше одне кінцетво. Кінотеатр Львовський цей. О, красота, ліпота. І потім можна взяти машину вже. Втомились, капець. Якось так. Втомились, що не робити. Роботу хочу, роботу дуже сильно. Скучив за роботу. Де мій, блін, шоп? Де ти? Без мене саме. Так, зайшли в друзі Фігузі. Ждемо між першим кіно і другим. Зайшли в Петькову. Да? Подустала? Подустала трохи? А я хочу постригтися. Люба, це ти винувата, що я не пострижений. І, да, постригтися поки що хочу. Так, метр номер два. Кити не бачить. Ну, я глянув, я бачу, а тут, в принципі, не дуже хвилює. Там така сценка, все, що другий фільм. Якщо ти трошки туди сядемо, в бічок. Ні, зайка, отак ось якраз тобі дуже все видно. Угу. Отак бачи дивитися. А я як по нормальному, по толковому, чисто. Глянемо, що тут. Так, підітожимо. З Катюхою були на двох фільмах. Були на Джуманджі. Зайчик, як мультик називався? Як мультик називався? Шпигуни під якимось там підкриттям. А ну зараз прорвемося. Коротше, класний. Джуманджі йдіть, бомбезний. Джуманджі класний? Да, да. Народу повно. Ми, коротше, нарешті вже зараз підемо ще перекусимо вже на дорогу. Мені кажеться, відео бачить тупо, як ми жремо постійно. Зараз ще перекусимо. Зайчик, туди кудись. І вже будемо чекати свого водія і їхати поки що на Київ. Там, коли приїдемо, то вже щось має відзнімемо. Льоша, що там? Ви не біси мене. Тільки не кажи, що я тебе пішов. Не бісиш, завідно. Ні? Не бісиш. Це, коротше, я зараз знайду вже пику, щоб потім Катюка цю пику вбирала мені. Катюка, якщо ти вдруг подивишся моє відео, знай. Я не спеціально, мене заставляли. Так, Кіс? Ні. А сама себе? Давай тебе знімемо, підожди. Давай. Що? Стидно? Що, да. Стидно, да? У мене хоч Алька, у тебе XL, зай. Кіри, перетворю до Кіри. Вже фініш. Фінішна остановка наша, чекаємо вже водія. Чекаємо. Магазинчик прикольний, кумпель. Тут сюди якраз накупляли всяких. Сувенірчики набрали. Якраз, ну, прекрасно, якраз в кінці. Зая. Що? Що скажеш, кицюлічка? Не знаю. Нічого? А що мені сказати? Хочу вже додому. Додому? Так. Захотіла? Ні, ну я не хочу сюди їхати. Казала мені, не хочу, не хочу. Яка я хочу. Ні, ну я про те, що зараз в дорозі дуже довго. Так, в дорозі довго. Вдома будемо десь, не знаю, десь в час дня. Ні, раніше. 10 ми будемо вдома, жопа. 10. Математичка. Виїхали з центру і таке враження, до чого ми десь. Вже в Рівному, їдемо додому, доїжджаємо, набрали братушаню нашу, щоб нас забрав, бо ми щось дуже швидко їдемо, будемо десь у 2 годині в Києві. І типу до ранку, до 8 годин сидіти, поняли, що ждати ми не хочемо, і просити нікого ми теж не хочемо.
Да, Кетюха? Угу. А едем додому, лучше краще вже раніше приїдемо та вже закінчимо ці путешествия, да? Так. Да. Братан забрав нас Гулліверчика все. Братан, на сумки треба ж вкинути ці кудись. Сумки треба кудись кинути. Куди? Я з ними не сяду. Ночі йдуть в Макдональдс і Макдональдс. Ми з Кетюхою вже здаємося помалу. Хочемо вже додому і нікуди більше не хоче. Та що, він сьогодні в очередь, він йде собі як одного гражданин нормальний.